голос. Голос нашего проекта. Не приходится сомневаться в том, что вы действительно талантливый. Де далі, Антон? Антон, ми вітаємо тебе. Гарлі, де Антон? Новую жизнь мы и нашей семьей начинаем здесь, в Киеве. И на проекте начинается новая жизнь моего третьего ребенка. Поздравляем! Антоне, вірю, такі щирі і наполегливі люди обов'язково притягнуть до себе успіх. Вся наша редакція за тебе. До півфіналу за рішенням народу України іде Антон Копытин! Антон Копытин! Я, наверное, так не вірив в себе, як вірять в мене зрителі. Спасибо огромное. Ти довів, що все ж таки Донбас – це Україна. Молодець. Антон Копытин – суперфіналіст від команди Тіни Карл. Якщо я не переможу, в мене більше не буде нового шансу на майбутнє. Збирався навесні, і ти у світ незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними. Чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я не вису до того, лиш гарточок старого полотна і вишите
два кольори, мої два кольори. О, бала полотні в душі мої, о, бала два кольори, мої два кольори. Червоний – то любов, а чорне – Україна, де найкращі співають найкраще. Антон, дякую тобі. Дякую вам. Дякую всім вам. Тіночко, навіть не буду претендувати на цей коштовний час. Я хочу, щоб зараз Україна почула тебе. Це чутно і в голосі, що душею він вибрав Україну. Він вибрав нашу країну. І він вірить, що колись, можливо, повернеться додому. Можливо. Але так, як тебе чекають тут у Києві, і чекають на Західній, Центральній, Північній, Східній Україні, Південній, ти вже наш. Чуєш? Ти мій. Звісно, ваш. Ти мій. Дякую. А також... Ви знаєте, я розбираюсь в чоловіках. І Оля казала, дівчата, голосуйте за дівчат. А я хочу сказати, подруги мої, голосуйте за справжнього мужчину, який кохає родину, не зважаючи ні на що, як би там тяжко не було, і що вночі він кладе плитку, тут сьогодні він є голос країни, який надихає мене, а значить не тільки мене. Ваша родина – це приклад. Дякую тобі. Голосуйте. Дякую. А також сьогодні в мене народилась така фраза, що Антон Копитін, в цьому слові фамілії твої, є слово «тін». Копи, тін, тіна, копи. Я коплю таланти, Антон. Ти талант, якого я дуже щаслива вибрала Україна, і ти в фіналі. Голосуйте, будь ласка. Дякую, наставниці. Тіна до подружок зверталася, я теж до колежаночок. Дівчата, кому такий мужчина не потрібний? Ідеальний чоловік, багатодітний батько, працьовитий, талановитий. І він так зараз потребує вашої підтримки. Українці, голосуйте за Антона Копитіна. Дякую вам. Відправляйте, почекай, не йди. Будемо дивитися в очі Україні. Ходи сюди. Боже мій, він хвилюється. Відправляйте смс із кодом 02 на номер 3456. А також дзвоніть за номером 0900-900-002. Голос країни може отримати наш Антон Копитін, тільки якщо ви, українці, так вирішите. Голосуйте! Дякую. Це був Антон Копитін із команди «Тіни Кароль».